пробіг 70 кілометрів від Запоріжжя до Дніпра, аби зібрати гроші для ЗСУ. Запорізький тренер та президент Запорізької обласної федерації карате Анатолій Михайленко розповідає, свій благодійний марафон розпочав 3 березня і подолав дистанцію за 8 годин. Початок дистанції був у нас з Хортицького району, там, де ми тренуємось, від нашого клубу, майже центр району. І потім по трасі Запоріжжя-Дніпро я добіг ось до самого Дніпра, до в'їзду в місто. Роблю пост в історії, прописую мету або маршрут прописую. І прохання, щоб люди якби відгукнулися і підтримали цю ініціативу мінімальною там сумою 100 гривень. Від 100 гривень 1 кілометр оцінюється. Камера тебе повинна знімати, тому що ти біжиш, ти повинен одночасно і скидувати в історію, скільки задонатили, писати слова подяки, маршрут, маленькі відео робити і все це в русі. Анатолій каже, пробігти 70 кілометрів було нелегко, доводилося робити зупинки. Зупинки були після того, як я зробив 41-200, я почав почувати себе погано. Було ще пару зупинок, коли судоми. Дуже тяжкі такі моменти, коли темно, холодно, немає світла, ліхтарі не горять, ти вже біжиш в якусь темряву, ти не розумієш там. Здається, дивишся по маршруту, що там Дніпро попереду, але справа, зліва поля, машини їдуть, це єдине світло, яке є. Під час благодійного забігу тренер зібрав 25,5 тисяч гривень. Втім, має за мету зібрати ще стільки ж і передати захисникам. Каже, у такий спосіб допомагає військовим не вперше. Ідея прийшла йому торік у грудні. Думаю, чого просто так бігати, якщо можна ще допомагати. Просто донати збирати зараз дуже важко, тому що люди втомилися, багато зборів, всі потребують, і треба було придумати щось нове. Загалом під час своїх марафонів Анатолій Михайленко зібрав 70 тисяч гривень на допомогу українським захисникам. 25, мабуть, тисяч пішло на ГУР, батальйон «Стугна». Ми просто перевели, вони збирають на авто. Друга частина у нас грошей, там 20-21 тисяча пішла на 54-ту бригаду, також на машину, там на ремонт. І частину коштів передали на 4-й батальйон «Сила свободи». Дар'я Пасічник, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.